У Черкасах змагалися пожежники. У місцевому інституті пожежної безпеки відбулися змагання з пожежно-прикладного спорту. Цей старт – один із етапів чемпіонату України. Спробувати свої сили до Черкас завітало близько сотні спортсменів. Хто став кращим та вийшов до наступного етапу змагань, бачила наша знімальна група. Швидше, вище та сильніше – так можна сказати про рятувальників. Черкаси приймають перший етап чемпіонату Державної служби надзвичайної ситуації з пожежно-прикладного спорту. До обласного центру завітало 10 команд з різних куточків України. Змагання проходили у двох видах – піднімання по штурмовій драбині та подолання 100-метрової смуги з перешкодами. Так кращі 6 спортсменів змагались за перемогу. В этом году нам удалось организовать и провести подобного рода соревнования. Сегодня в одном из лучших спортивных комплексов Украины, ну я могу сказать не только Украины, проводятся зональные соревнования чемпионата государственной службы по чрезвычайным ситуациям по пожарно-прикладному спорту. Пожежно-прикладний спорт – це специфічний вид спорту. Він популярний в Україні Східної Європи. Змагання цього виду передбачають двоборство, естафети, гасіння пожежі та пожежне розгортання, піднімання по штурмовій драбині. Головне у цьому виді – вдало стартувати та якнайшвидше дістатись по драбині на 4-й поверх. Черкаси мають гарні традиції у пожежно-прикладному спорті. Місцеві рятувальники постійно здобувають призи міжнародних змагань, є членами збірної України з цього виду спорту. Тому змагальники ретельно готувалися до старту, каже Віталій Новгородченко. Спортсмени готувалися до змагань дуже з гарним підходом. Збори проходили десь декілька місяців. Команда готова, змагання будуть сильні, спортсмени готові. І ждемо боротьби. Буде дуже конкурентна боротьба, дуже сильна команда Одеської області, там декілька майстрів спорту міжнародного класу. У нас Черкаській області теж нові спортсмени, команда оновлена. Теж є майстер спорту міжнародного класу Василь Нечка. І ждемо боротьби змагань. У підсумку кращою командою стала збірною Одеської області. Другими стали представники Черкаської області, третіми – спортсмени Черкаського інституту пожежної безпеки. Також черкащани отримали кубок з фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» як найкращий навчальний заклад чемпіонату. Якщо говорити взагалом, то збірна команда інституту готувалася ще заздалегідь, починаючи від нового навчального року, коли розпочався з вересня місяця, планомірно йшли тренувальний процес, йшли тренувальні збори по підготовці до чемпіонату. Саме головне в наших спортсменах – це вони всі недосвідченіші. Це курсанти, які прибули до нас, хто рік, хто два пронавчався тільки з школи. Перший етап змагань з пожежно-прикладного спорту в закритих приміщеннях визначив п'ятірку найкращих. До другого етапу входять і черкаські спортсмени. Фінальний етап стартує у Миколаєві 29 березня. Олена Нечитайло, Томас Горозія, ЧСН «Спорт».